Дорога у дворах на вулиці Штурмовій біля першого та третього будинків не бачила ремонту з початку зведення цих багатоповерхівок. А це близько 50 років. Мешканці ОСББ розповідають, тут була яма на ямі. Нині тут виконують поточний середній ремонт, укладуть близько 200 тонн новенького асфальту. Товщина покриття становитиме 5 сантиметрів. Розробили порядка 1700 квадратних метрів товщиною 5 сантиметрів. Виконали роботи по устраненню провалів, а зараз виконуємо укладку асфальтобетонного покриття. Ремонтують дорогу за кошти міської скарбниці в рамках програми ремонту доріг житлового фонду Запоріжжя. Дуже добра традиція саме для нашого депутатського корпусу робити такі добрі справи для наших будинків ОСМД, покращувати наш житловий фонд міста Запоріжжя. І я дуже задоволений тим, що у Запорізької міської ради сьогодні є можливість така, так, активно приймати участь у розвитку житлового фонду. Сьогодні ми робимо повністю цей двір нове асфальтне покриття. Ми робимо і будуємо те, що до нас не будував ніхто і ніколи. І зараз прямий тому приклад. Роботи за цією адресою розпочали в понеділок і завтра планують завершити. Також комунальники здійснять ямковий ремонт на Штурмовій 9. Анна Крамаренко, Сергій Ригеда, телеканал Z.